9 в Україні. Усі найцікавіші ранкові новини оглянемо разом. Я Катерина Серкова. Вітаю. Два порушення режиму тиші було на фронті минулої доби. Неподалік Новоолексіївки ворог атакував із великокаліберних кулеметів і гранатометів різних систем біля Опитного зі стрілецької зброї. На ворожі провокації наші військові відкривали вогонь у відповідь. Втрат серед українських армійців немає. Не припиняє ворог обстрілювати і мирне населення сходу країни. Напередодні минулося без людських втрат, а от житлові будинки та інфраструктуру зачепило добряче. У Світличному, що на Луганщині, сотні місцевих залишилися без води і світла. Наслідки ворожого обстрілу бачив наш Ігор Левинок. Тільки кришу зараз вивіють і нову зробили. І все спочатку починає. Денег немає, нічого немає. Ми ж на ту сторону подаємо воду. Чому і навіщо ворог нищить об'єкти критичної інфраструктури? Відповісти на це питання не можуть ані військові, ані мирні люди. Це територія і споруди Попаснянського водоканалу. Його філія розташована в селищі Світличному, неподалік від лінії розмежування. Вороги вдарили сюди зі ствольної артилерії. Стріляють постійно в одне і те ж місце. Ніякої ошибки. Координати, видно, є. И туда будет здоровый, давай. Это было все рассчитано на мирное население, потому что стреляли где-то 120-м калибром. Оно просто в ум не приходит, именно почему так все произошло. Вся задача их не была нанести какой-то урон для населенного пункта. Внаслідок ворожого обстрілу пошкоджені будівлі й техніка, перебиті лінії електроживлення. Люди нарахували зо півтора десятка снарядів, що вибухнули на території підприємства. Зруйновано приміщення хіміко-бактеріологічної лабораторії, в якій перевіряли якість води. Ужас, это то, что мы увидели, потому что у нас уже такое было в 2015 году. До этого как бы не было таких обстрелов, и вот опять. Каждый раз страдает наша лаборатория, потому что у нас уже два раза выпадали рамы, выпадали стекла, все это ставили по новой, крышу нам поменяли, ну и вот опять. Огромнейшая дыра, обвалила плиту, побила технику, побила стекла. В двух машинах, которые стояли, стекла все повылетали. Ворожий обстріл трапився посеред дня, тож п'ятеро співробітників, які були на роботі, вбереглися дивом. Воно ж, коли таке случається, ви не поймете, куди біжати. Що ти ще не поймеш, откуда стріляють. Тому що, представляєте, скільки прильотів було, от навіть сюди, 7. Працівники водоканалу кажуть, здоровим глуздом логіку ворога не осягнути. Він нищить об'єкт, який забезпечує водою, в тому числі й тимчасово окуповану територію. Українська сторона у тристоронній контактній групі закликала місію ОБСЄ відреагувати на злочин, який може призвести до гуманітарної катастрофи в цьому регіоні. З Луганщини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Зубов. Новини телеканал Інтер. Росія навмисно створює кризу на ринку ЄС та використовує енергоресурси як зброю. Таке заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба під час візиту до США. Дипломат зазначив, що саме Сполучені Штати та Німеччина обіцяли вплинути на ситуацію, якщо Росія шантажуватиме енергоносіями. Тож до цих країн є певні питання та пропозиції, сказав Кулеба журналістам. За його словами, про енергетичну безпеку України говоритимуть і на сьогоднішньому засіданні Українсько-американської комісії стратегічного партнерства. Також планують обговорити безпекові виклики та економічне співробітництво. Понад 23 тисячі випадків ковіду зафіксували в Україні минулої доби. 816 пацієнтів померли, одужали понад 16 тисяч людей. Найбільше інфікувань на Дніпропетровщині, у Києві та на Харківщині. Україна пройшла пік захворюваності на ковід. Такі дані Національної академії наук. Вчені припускають, що цей пік тривав останніх два тижні. І вказують на те, що кількість позитивних ПЛР-тестів за останні 10 днів знизилася на 15%. Щодо високих показників смертності, то тут пік ще не минув, кажуть в академії. Зростання летальних випадків може тривати ще близько тижня. Отже, у лікарнях чимало пацієнтів, які потрапили туди раніше. Усі, хто купив підробний ковід-сертифікат, але не користувався ним, мають уникнути відповідальності. Решта мусять відповідати перед законом. Таке заявив голова Національної поліції Ігор Клименко. Але для такої амністії ще потрібно розробити правовий механізм. Над документом нині працюють МОЗ, МВС та Верховна Рада. Якщо ви його не скористувались цим сертифікатом, підробленим, завідомо, в здоровому глузді, ми маємо зараз напрацювати той правовий механізм, який дозволить, по-перше,
вам з одної сторони уникнути відповідальності, тому що ви прийшли з каяттям. З іншої сторони, ми маємо виявити ту особу або ту юридичну особу, яка займалася виготовленням і передачею вам або продажею цього сертифікату. Вакцинованим українцям таки дозволять в'їзд до Бельгії, як і до більшості держав ЄС. Про це йдеться у королівському указі країни. Для поїздки знадобиться сертифікат про вакцинацію. Право на в'їзд українських громадян до Бельгії відкличуть лише, якщо Україна набуде статусу зони дуже високого ризику. Нагадаю, напередодні через погіршення епідемічної ситуації Рада Європейського Союзу виключила Україну із зеленого списку для подорожей. Сингапур не оплачуватиме лікування хворих на ковід, які відмовилися щепитися. У тамтешньому міністерстві охорони здоров'я наголосили, абсолютна більшість тих, хто потребує інтенсивної терапії, саме не вакциновані. Плату з таких пацієнтів почнуть брати від грудня. При цьому мова лише про громадян, що не імунізувалися за власним бажанням. На сьогодні в країні повністю щеплені 85% жителів. Дві великі групи мігрантів прорвалися через білоруський кордон до Польщі. Це сталося в районі міста Кринок та села Біловежа. Частину утікачів затримали, натомість ситуація у масштабному таборі нелегалів поблизу прикордонного переходу Кузниця на тепер спокійна. Проте довкола помітили збільшення кількості білоруських силовиків. Польські війська вздовж кордону напоготові. З огляду на ситуацію, Європейський Союз оголосив про нові санкції проти оточення Олександра Лукашенка, якого звинувачують у загостренні міграційної кризи. Як режим Лукашенка проводить ці неприйнятні і, власне, незаконні операції? Вони спілкуються з потенційними мандрівниками через офіційні канали, такі як білоруські консульства, посольства тощо, які видають візи. Вони кажуть, ви можете приїхати, вам буде надано транспорт до кордону. Нижня палата парламенту Чилі проголосувала за імпічмент президента. Найвищої посади Себастьянові Піньєрі можуть коштувати оборудки, які випливли у міжнародному розслідуванні «Пандора Пейперс». Мова про продаж через офшор гірничної компанії за 152 мільйони доларів. Це сталося 2010-го. Проте політика вже порушила кримінальну справу. Остаточне рішення щодо усунення його з посади тепер має ухвалити Сенат. 13 людей постраждали внаслідок обвалу будинку у Туреччині. Лихо сталося на жвавій вулиці в місті Малатія у вечірню годину пік, коли люди поверталися з роботи, тож дивом минулося без жертв. Зруйнувалася будівля, яка перебувала у стані капітального ремонту. У ній знесли опорну стіну. Поліція вже затримала 4 людей. На Рівненщині через спалах поліоміеліту оголосили надзвичайну ситуацію. У регіоні виявили вже 16 випадків, а їх може бути значно більше, кажуть медики. Адже рівень вакцинації в селі, де стався спалах, низький. Батьки масово відмовляються від щеплень. Чому? Сніжана Сидорук розкаже. Сьогодні рівно місяць, як Рівненщина живе в умовах надзвичайної ситуації і геть не через ковід. У цьому селі під Рівнем півторарічна дівчинка захворіла на поліоміеліт. На тепер у цій громаді поліовірус підтвердили у 16 дітей. У дівчинки, яка захворіла першою, паралізовані ноги. Вона вже 2 місяці не може ходити і навіть стояти. Вчора тато приїжджав з дівчинкою на огляд. Тонус ніжок знижений. Так і є, трошки одна ножка гірша, друга краща, вже формуються контрактури в гомілково-ступневих суглобах. Вона потребує лікування і реабілітації. Вірус дуже заразний, кажуть епідеміологи, він швидко розлетівся селом Велика Омеляна. Усіх хворих дітей медики ізолювали, а інших взялися вакцинувати, навіть тих, хто вже мав щеплення. За місяць вакцинації у Великій Омеляні досі не щепили всіх дітей. Якщо брати діток від 2 місяців до 5 років, яким ми проводили раунд вакцинації додаткової, то в мене виконано 74%. 9% становить діти, які хворіють і мають довготривалі протипокази, а 17% відмовників. Якщо я не зроблю вакцини від поліоміеліту, мене позбавлять батьківських прав. Пані Юлія відмовилася робити щеплення своїм 3 дітям. Та кілька днів тому вона отримала листа від головного санітарного лікаря області. Це порушення прав
дітей, батьків від даного листа. І тут виходить, що це йде і погрози, забирати дітей. Чому забирати? Що батьки, ну, скажімо так, діти ж доглянуті усі. Такі самі листи надійшли ще 70 родинам громади. Дітей, які не мають щеплення від поліоміеліту, ні в садок, ні в школу не пускають. Ось у цьому ліцеї навчаються понад 350 учнів. 30 з них зараз на дистанційці. Кількість таких діток нещеплених була місяць тому більшою, десь біля 45 дітей. Багато з батьків вже зробили щеплення і, відповідно, дітки будуть мати змогу повертатися за шкільні парти і отримувати навчання очно. Щоб зупинити недугу, треба досягти колективного імунітету. Медики кажуть, щепленими мають бути не менше, ніж 95%, а до цього показника далеко. Не отримали вакцинального комплексу повного близько 6,5 тисяч дітей в Рівненській області. Чергової ревакцинації всього не отримали 20 тисяч дітей до 18 років. Масова протиполіомілітна вакцинація триватиме на Рівненщині ще 2 місяці. За цей час мають щепити понад 60 тисяч дітей по всій області. Водночас по закладах освіти обіцяють, невакцинованих дітей до шкіл і дитсадків не пускатимуть. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал Інтер, Рівненська область. Священно для індійців річку Ямуна вкрила токсична піна. Екоактивісти кажуть, усе через незаконне скидання промислових відходів та неочищених стоків до водойми. Та попри небезпеку отруєння, індуїсти купаються у річці. Нині саме велике релігійне свято Чхат-пуджу, яке передбачає ритуальні умивіння. 15-й політ над Марсом здійснив гелікоптер НАСА у межах дослідницької місії марсоходу «Персеверенс». Політ тривав трохи більше, як 2 хвилини. За цей час міні-вертоліт зробив кілька нових фотографій, які згодом передадуть на Землю для вивчення. Нагадаю, марсохід «Персеверенс» здійснив посадку на Марс 18 лютого. Завдяки цій місії у НАСА хочуть дослідити червону планету та встановити, чи є на Марсі ознаки життя. Картину американського художника Жана Мішеля Баскії продали за майже 43 мільйони доларів. За кругленьку суму з молотка пішло полотно «Провина золотих зубів», написане 1982 року в Італії. У цей час неоекспресіоніст Баскія був на піку популярності. Цими торгами аукціонний дім Кристі в Нью-Йорку розпочав великий розпродаж творів сучасного мистецтва. Серед лотів також пропонують роботи Бенксі та інших відомих авторів. У Кропивницькому в річку Інгул випустили 3 тисячі рибин. Організували зариблення екоактивісти. На цю подію запросили і містян. Як місцеві допомагали рибам освоювати нову домівку – далі в сюжеті. Маленький короб, трохи більші білий амур і товстолоб. Загалом понад 3 тисячі рибин випускають у річку Інгул у Кропивницькому. Найактивнішу участь у заребленні беруть діти. На, велику рибу таку. Отаку. Хоч подивіться, я можна я маю? Можна. На події запросили усіх охочих, тож небайдужі прийшли цілими родинами. Рибка дуже гарна, я допомагала їй вибиратись вдалі. І вона дуже м'яка. І котикам я не давала, бо не можна. Ця рибка тільки для води. Я її отак от дав, щоб риба була большая. Зариблення інгулу організували місцеві активісти, а саму рибу придбали за благодійні внески фанатів риболовлі. З якими відчуттями? Нереальними. Це щось таке неймовірне, коли ти робиш свій внесок в екосистему України. Це неймовірно. І наявність тут людей, котрим це все також подобається, каже про правильний вектор розвитку клубу. Такі акції вже 3 роки проводять по всій Україні. У Кропивницькому ж цьогоріч уперше. Короб Амурі Толстолоб – це переважна та риба, яка запускається до всіх водойм України. І так само ми вирішили запустити її в річку нашої Інгул. Вся риба, яка була запущена, була жива і наша річка поповнилася. У планах активістів до кінця місяця зарибити річки ще в 4 містах – Кременчуці, Кривому Розі, Житомирі та Києві. Марина Глущенко, Олена Бринця, Володимир Чернишов. Новини, телеканал Інтер, Кропивницький. В Ізраїлі для пеліканів, які мігрують у теплі краї, створили штучну водойму та звозять туди тонн риби. Навіщо ізраїльтяни витрачають кошти на цих птахів? Дивіться в сюжеті.
Ось так десятки тисяч пеліканів здійснюють сезонну міграцію. Під час тривалого перельоту цілими зграями вони зупиняються на ізраїльському водосховищі в районі Мішмар-Ха-Шарон. А ось так в Ізраїлі пеліканів підгодовують. Спеціально для них вантажівками привозять декілька тонн свіжої риби. Ізраїльтяни пояснюють, від щорічних міграцій пеліканів фермери та рибалки постійно зазнають чималих збитків, бо птахи масово прилітають до їхніх водоймищ і починають полювати на рибу. І щоб цьому запобігти, спеціально для пеліканів створили штучний ставок і тепер завозять рибу туди. Мета цього проєкту – мінімізувати проблеми, які виникають між людьми та пеліканами. Вони буквально з'їдають нашу рибу, яку люди вирощують на фермах. Саме тому ми створили цю водойму. Туди завезли рибу, і пелікани спокійно їдять, відпочивають і набираються сил, бо їм же ще летіти далі. До ставка в центральному окрузі Ізраїлю за тиждень приїздить щонайменше 3 вантажівки з рибою. Але якщо пеліканів не підгодовувати, вони своїм полюванням, окрім збитків, можуть спровокувати ще й екологічну катастрофу. Бо під час пошуків харчів ці птахи дуже забруднюють воду. Над Ізраїлем пролягають міграційні шляхи багатьох видів перелітних птахів. Зокрема, щороку в листопаді в районі Мішмар-Ха-Шарона можна зустріти ще й тисячі фламінго. Владислав Політ, новини, телеканал «Інтер». У лондонському зоопарку публіці представили новонародженого лінивця. Тваринка з'явилася на світ трохи більше як 2 тижні тому, і їй вже дали ім'я Террі. Спочатку дитинча перебувала під цілодобовим доглядом ветеринарів. Однак згодом Террі повернули до мами. Працівники звіринці жартома зазначають, Террі, що характерно для лінивців, нікуди не поспішає. Загалом почувається добре і не відходить від своєї мами ні на крок. Відомий паризький універмаг «La Samaritaine» відкрив різдвяний сезон. Початок святкового періоду відзначили з виставою з бешкетними ельфами, чарівними ялинками та веселим хором продавчинь. Прикрасили торговельний центр у класичному стилі. В декорі дизайнери обмежилися поєднанням зеленого та золотого. Менеджери закладу сподіваються, святкове оздоблення покращить настрій покупців та привабить нових, зокрема іноземних туристів. І на цьому ми завершуємо. Більше новин дізнайтеся у випуску о півдні, а я чекатиму на вас завтра зранку. Вдалого дня та гарного настрою!